Вітаю усіх із початком нового робочого тижня. На черзі огляд найважливіших подій Закарпаття. У студії працює Олександра Балох. Вечір добрий. Сьогодні мої колеги розкажуть про наступні події. Негода руйнує льодохід у селі. Рівень води у річках. Небезпека минула. Важлива подія – перепоховання єпископа. Сміттєва проблема – хто прибиратиме? Міст у нікуди. Чи буде реконструкція? Мітингують. Протест пересічників. Тренінг із педагогіки. Лісові питання. Ескалація конфлікту на сході України загрожує гуманітарною кризою, заявили в ООН. Обстріли завдають шкоди інфраструктурі, перериваючи постачання світла, води та газу у найхолодніший період року. За даними ООН, допомоги потребують майже 4 мільйони людей, а це на 700 тисяч більше, ніж рік тому. Організація спрямувала до Авдіївки 40 тонн гуманітарної допомоги. Повідомлення української сторони менш драматичні. За словами чиновників, в Авдіївці є тепло, газ та вода. Підстав для евакуації немає. В ООН закликали обидві сторони утриматися від обстрілів житлових районів і не розміщувати воєнні цілі у густонаселених місцях. Лише за один вівторок моніторингова місія ОБСЄ нарахувала 11 тисяч вибухів. Льодовий затор в Ужі почали ліквідовувати. За результатами поїздки начальника басейнового управління водних ресурсів річки Тиса в Кошицький край, словацькі водники прийняли рішення розблокувати льодохід у річці на своїй території з допомогою важкої техніки. Підривати його неможливо через близькість гідрологічного посту та житлових будинків, зазначає голова ОДА. Тому водники звільнять русло ріки від великих брил екскаваторами, які мають виліт стріли до 25 метрів. Роботи вже почалися, рівень води в Ужі по українській території у межах норми, загрози підтоплень немає. Нагадаємо, що у неділю ввечері через велетенський льодовий затор завдовжки понад 5 кілометрів, що сформувався на річці Уж на території Словаччини, виникла загроза підтоплень частини Ужгорода та сусіднього села Сторожниця. І у продовження теми негоди. Крига наробила лиха у селі Нижній Бистрий. Там льодохід пошкодив сільськогосподарські угіддя, сад та міст. Будинки були у прямому сенсі заблоковані. 40 дворогосподарств могли стати відрізаними від світу. Там була і наша знімальна група, тому усі подробиці уже за мить. Що таке снігова лавина, жителі Нижнього Бистрого вже знають добре. Рівно місяць тому на центральну дорогу згори з'їхали тонни снігу, заблокувавши автошлях, автівки та кілька будинків. І ось чергова стихія застала, як завжди, зненацька. Ось такі брила криги залишила ріка на березі після льодоходу. Та найбільше хвилювалися жителі ось тих кількох будинків. Їх лід буквально заблокував усередині хат. Льодохід почався о 5-й ранку. Пан Василь з родиною почули страшний рев. Визирнувши у вікно, побачили, що на них рухається справжній айсберг. Я коли виходив із сином з окна, то я бачу, як надвигається гора леду з водою з тої сторони. Так, якби от знизу підступала вода. Не так, якби зверху приходила вода, а так, якби знизу. Що сунуло на тебе, гора ся сунула. От така ситуація була. І це десь 15... Ну, півчаса може максимально. Вибратися з будинку пан Василь зміг лише через вікно. Таким самим шляхом жінка передала дітей. Ні, вхід не міг відкрити, тому що був заблокований. Це зараз на цю ситуацію люди допомогли мені відкопати це все, щоб можна пройти, щоб забрати речі, то все, тому що ми не знали, як це може бути. Може бути більше прилив, може бути менший прилив. До дроварні та вбиральні досі нема підходу. У будинку підтопило підвал. На щастя, зараз вода відступила. Так було замуровано, ось цими глибами, що тут є, допомогли мені сусіду відкачати, ось так було замуровано, що я не міг звідси виходити взагалі. І тут було занесено, це вже відкопано зараз на даний момент. Такого льодоходу не пригадують навіть місцеві старожили. Пан Василь зараз підраховує збитки. Знесла крига й 4 вулики, бджолині родини загинули. Знищила стихія плодові дерева. 12 яблунь, 4 груші, 5 горіхів, черешні. 12 сотин орної землі 12 сотин. Це занесено і плюс десь біля 38-40 сотин покосу. Пан Василь сподівається на бодай якесь відшкодування, адже будинок та майно були застраховані. Інша проблема – льодохід пошкодив міст через річку. Переправа буквально лежала на кризі. Я теж боявся, щоб не забрало. Оце мій берег. Боявся, щоб не забрало. Ну, к щастю, його підбило. І хорошо, що так закінчилося. Затор пройшов і все зупинилося. Ранком у 5 годин я встав,
півмоста вже досок не було. Лід, от бачите, куди був, повністю все підпелило було повністю. Хліб завезли, там люди, присілок Меледюк, лишилися без хліба і без усього. Переправу швидко відновили, місцеві працювали усією громадою і вже до вечора конструкцією можна було ходити. Пошкодила крига і огорожу на березі біля міні-ГЕС. За словами керівника гідротехнічної споруди, гребля призупинила руйнівну течію, яка несла тонни криги. Тож більш серйозних наслідків вдалося уникнути. Лід не потрібно було зіддавати, він почав потихеньку відколюватися маленькими частинами і проходити через гребень. Відповідно, він не пішов масштабно одною великою ледяною брилою, а пішов кусочками. Відповідно, це вже запобігло такій катастрофі, як відбулася, скажімо так, в нижніх селах. Тутешні переконані, крига, яка залишилась на березі, буде танути аж до літа. Та сподіваються, ніяких природних катаклізмів більше не буде. А от у Закарпатській ОДА 4 лютого повідомили, що критична ситуація із льодоходом на річках, а також паводком на території області минула. Там кажуть, рівень води у річках почав падати, а тому чекати ще більших руйнувань стихією господарств закарпатців не потрібно. Наші ж кореспонденти побували на річці Боржава, яка наробила найбільше лиха та бачила наслідки паводку на власні очі. Деталі у сюжеті. У селі Великі Кум'яти, що на Виноградівщині, стихія теж наробила шкоди селянам. Десятки дворів та гектари сільгоспугіддя були затоплені через розлив річки Боржава. Затопило там далі хати, а ви туди підійдіть. А лід вчора такий не йшов, як сьогодні. Сьогодні крига дуже йде. Десь в годині першій почала крига. Лід дуже великий йде звідти зверху. Ну, вода чуть-чуть спала, ну або не знаємо. Місцеві розповідають, з великою водою в село увірвались також і тонни льоду, які стрімкою течією несе вниз рікою. Масивні льодові брили наробили чимало лиха. І хоч, як зазначають рятувальники, пік негоди минув, однак її наслідки можна спостерігати і сьогодні. Зокрема, позаду мене знаходиться міст, за словами жителів, йому понад 100 років. Через великий льодохід він починає руйнуватись. Бетонний міст з'єднує два береги, на одному з яких розташовувався млин. Зараз іти по ньому небезпечно. Місцеві показують нам відламні ударами льодових брил шматки бетону. Крига дуже товста, більше як пів метра. Несе, от дивіться, ну 100-120 до 150 років може цьому мосту никати, рушиться геть. Давно не було такого взагалі льоду і якої води. Зникайте, що наробили, ту і наші інженери підняли місць, сюди вода текла, воно було так не підпирало, ні ту і не там. А вони наробили в тому місць, 116 років все стоїть, цього не було ніде. Бо в нього лід туди у рібі. Як повідомляють в обласному управлінні ДСНС, станом на 5 лютого підтоплень дворогосподарств та житлових будинків немає. Однак під водою і надалі залишається 385 гектарів сільгоспугідь та понад 4 гектари присадибних ділянок, і це тільки у Виноградівському районі. Загрози ж нових підтоплень немає, кажуть як рятувальники, так і в Закарпатській ОДА. Після відлиги, що наробила чимало біди на Закарпатті, у Ракошині призупинили навчання. Про це каже голова села Василь Коштура. Він закликав односельчан бути обережними та уважними. І у разі погіршення умов негайно інформувати. За його даними, наразі у зоні найбільшої небезпеки 8 вулиць села, де підтоплені дворогосподарства через розлиття вулиці Яруга. Скасовано навчання у місцевій школі та виховний процес у ДНЗ. Також у селі сьогодні працювали рятувальники та газовики через загрозу обриву газової труби середнього тиску. Найближчими днями до відлиги на Закарпатті додаються сніг із дощем, кажуть синоптики. Якщо у першій половині тижня на нас чекають опади, то із четверга прийде суха та ясна погода. Увесь тиждень денна температура триматиметься вище нуля, місцями до плюс 5, а за прогнозами угорців – до плюс 8. Водночас ночі будуть морозними і з кожним днем усе холоднішими. Нагадаємо, різке потепління та кількаденні дощі наробили чимало біди на Закарпатті. Цими вихідними у храмі села Боржавське Виноградівського району відбулось перепоховання народного єпископа Івана Маргітича, який помер ще у 2003 році. Ритуал пройшов за участі глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава Шевчука, єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії Владики Мілана, а також духовенства греко-католицької церкви. Про все це більш детально у наступному нашому матеріалі.
У храмі села Боржавське Виноградівського району цими вихідними пройшло перепоховання народного єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії Івана Маргітича. Під головуванням глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава Шевчука, який назвав єпископа Маргітича символом єднання Мукачівської греко-католицької єпархії та всієї Української греко-католицької церкви. В храмі, побудованому Іваном Маргітичем, відбулась божественна літургія, участь в якій також взяли єпископи та духовенство греко-католицької церкви. У своїй промові до присутніх владика Мілан назвав покійного Івана Маргітича стовпом, на якому трималась вся Мукачівська єпархія в часи підпілля. І справді, в радянський період, працюючи в колгоспі, Іван Маргітич нелегально проводив богослужіння та ніс Боже Слово серед людей. У селі Боржавське, де він прожив та похований, під його безпосереднім керівництвом був побудований храм, в підвалах якого й спочиватиме покійний народний єпископ. Звичайно, я його знав. Це людина, яка мене хрестила ще в підпіллі. Людина, яка фактично збудувала цей храм, його шукав всі фінанси і гроші, щоб відбудувати. Людина, яка вивела не тільки наше село з підпілля, а й людина, яка зробила дуже багато для Мукачівської єпархії. Як розповідає рідний брат Івана Маргітича, покійний ніколи не відмовляв людям. Навіть будучи слабким, завжди намагався приходити до церкви, де й зустрів свою смерть. Він вже був тяжко хворий, пішла, відкрилася кровотеча внутрішня. Запросили ми лікаря з Ужгорода. Трудно приїхав лікар. Сказав, не можу його транспортувати вдома тільки покій. Значить, то розрішив, лікар поїхав у 3 години, а у 5 годин він каже: вези мене, братку, мені до церкви треба. Я кажу: ти ж чув, що лікар казав, що не можу. Ну, я йду пішком тоді. Зараз же труна з останками Івана Маргітича покоїться в спеціальному саркофазі із білого мармуру, який розміщений в підвалі церкви. Далі про соціально-економічні показники нашого краю. Упродовж січня-листопада в області народилося майже 15 тисяч людей, померло більше ніж 13 тисяч. Природний приріст населення становить 982 людини. Це один із кращих показників в Україні. У листопаді минулого року середня номінальна зарплата зросла порівняно із жовтнем на 2,8% і становила 4592 гривні. Індекс промислової продукції порівняно з 2015-м склав 106%. Обсяг експорту товарів збільшився майже на 6%, а імпорту – на 10,7%. Підприємства транспорту Закарпаття протягом 2016 року перевезли більше ніж 5,5 мільйонів тонн вантажів. Послугами пасажирського транспорту у минулому році скористалося 46 мільйонів людей. Колишні радянські військовополонені можуть претендувати на грошову компенсацію від Німеччини у розмірі 2,5 тисячі євро. Таке рішення ухвалив німецький Бундестаг 21 травня ще 2015 року. Кошти їм сплачують як визнання завданої кривди. Важливо, що така грошова допомога не може бути виплачена спадкоємцям. Заяву про виплату може подати тільки потерпілий, уповноважена ним особа. Зруйнованими мостами в Україні в наш час нікого не здивуєш. Однак є й такі, значення яких для країни, що прагне йти в Європу, колосальне, а відновлювати їх не поспішають. Наприклад, місто Тячеві, який з'єднує Україну та Румунію. Бачила його наш кореспондент. У наступному сюжеті вона розкаже усі деталі. Ось такий цікавий міст є у місті Тячів, точніше є на відсотків 45. Доходить він до середини Тиси, а далі веде в нікуди. Цей безумовно цікавий об'єкт сфотографував та розмістив на своїй сторінці в соціальній мережі житель Тячівщини Троян Мустяце. В нього ж можна знайти світлину, як міст виглядав колись. Рік на світлині не зазначено, однак історики переконані, що фото зроблено до 1944 року, адже саме тоді він був зруйнований. Міст, хтось каже, що повінь знесла під час війни, а хтось каже, що він був зірваний.
Цікаво те, що вже більше 70 років міст у такому стані. Періодично з'являється інформація про наміри його відновити. Так, у 2010 році Тячів відвідали посли та консули декількох країн Європи на чолі з головою представництва Європейського Союзу в Україні Жозе Мануелем Пінто Тейшейрою з метою сприяння відновлення мосту. Побували тут і українські політики. Там з-за того, що там з Румунією такі контакти, там вони все там будуть відновлювати. Однак далі розмов справа не просунулася. Міст знаходиться в тому ж стані, що і в 1944 році. Символ розшматованого історії мара Мороша. Чи варто відновлювати міст, невідомо. Однак силу останніх домовленостей між Україною та Румунією про можливий безвіз однозначно не завадило б. Проблеми зі сміттям в Україні дуже актуальні. І не лише у сусідньому Львові. На Закарпатті сьогодні є безліч населених пунктів, де угоди з відповідними комунальними службами із незрозумілих причин частина населення заключати не хоче. Як результат, купа сміття опиняється на узбіччях та у водоймах. Схожа ситуація і в Дубовому. Деталі у сюжеті Яни Шершун. У 2012 році, за словами селищного голови, у Дубовому організували централізований вивіз сміття. До того ця проблема була чи не найактуальнішою у населеному пункті. До цього не вивозилося, вивозилося було так, було мовити, так тимчасове сміттєзвалище, хоча воно незаконно було. Договір підписали з одним з товариств, яке займається вивозом сміття саме на Тячівщині. Однак за 5 років менше третини дворогосподарств спромоглися укласти угоду з організацією. Є лише около тисячі баків, а дворогосподарств є під 4 тисячі. Вони не всі можуть закупити, я розумію, та і в горах, і так далі, десь на підйомах. Але в місті з тим, щоб нам 1000 баків не мішало. Люди чомусь ніяк не можемо привчити, щоб до річки не возили то сміття. Деякі громадяни позбуваються сміття у дуже своєрідний спосіб. До того вже дійшло, що возять полонини, їдуть за яфонами, збирати яфони чи гриби, і прямо там викидують міх з сміттям. Від таких дій страждають у першу чергу самі ж місцеві жителі. І справа не лише в естетичному вигляді водойм та берегів, а й в періодичній засміченості вузьких мостових протоків. А якщо до цього додається ще й сильний мороз, підтоплення не уникнути. І ось буквально декілька хвилин тому чергову партію сміття довелося вивозити з-під цього містка. Місцеві жителі кажуть, що проблема не так у смітті, скільки у потужних морозах, оскільки вода замерзла і не протікала з-під мосту. Так, топить, та ще як, прошлий рік було, все затопило. І через те, що забилося? За те, що забилося, сюди був, на споду був лед, а зверху пішла вода, і вся вода пішла поверху. Сміття, може, вже і так вже буває багато, бо не без того, щоб то вода не нанесла далі. І наостанок. Угорські та словацькі сусіди неодноразово скаржаться на купи непотребу, які до них несуть наші річки. І зазвичай з нашою легковажністю доводиться боротися саме їм. Шукати відповіді на питання, чому українців європейська спільнота не дуже хоче бачити у ЄС, не варто. Вони очевидні. А біля обласної адміністрації чергова акція протесту. Так звані пересічники влаштували мирний мітинг, аби врегулювати питання перебування в Україні авто з іноземною реєстрацією. Окрім них, там зібралися громадяни, яких цікавило земельне питання. Більше у сюжеті далі. З самого ранку біля обласної адміністрації гаряче. Тут зібралися громадяни з різними претензіями до нинішньої влади. В основному мова йде про так звану пересічку. Щоб ми могли нормально їздити, як білі люди. Нормально це як? Ну так, щоб не треба було кожні 5 днів ходити на границю, пересікати, чекати по 5 годин там. Щоб рік платити якийсь податок определений, то і все. Серед мітингувальників є й громадяни, які скаржаться на місцеву владу, яка, на їхню думку, масово відчужує землю. Відчужувати ці землі, продавати і збагачуватися за рахунок територіальних громад. Дороги не будуються. Знищуються села, 5 кілометрів від міста Ужгорода, знищуються села. 2007-го я питаюся приватизувати. Після двогодинної акції біля ОДА мітингувальники йдуть до обласного управління поліції. Тут вже висловлюють свої проблеми очільнику СБУ Олегу Воєводину. Але я не розумію, чи як це СБУ працює так. Було би тіло, а статті поклеїмо. Адже вже 4 місяці ви безуспішно клеїте на мене якісь діла. Наша мирна акція зрозуміла напрямок, зрозуміла вимоги. Немає жодних яких закликів до якихось переворотів і все таке. Організовували мирну акцію. Дай Бог, слава Богу, що вона пройшла в мирному форматі. Але в нас на сьогоднішній день є людина, яку ми встановили, яка закликала
поширила інформацію, щоб брати зброю. Питання лише часу. Ми чекаємо експертизу. І повірте мені, ну особисто до вас із кожного служба ніяких претензій не має. Активісти запевняють, домагатимуться виконання своїх вимог до останнього. А тому подальший перебіг подій залежить від того, чи почує їх сьогодні влада. От у Берегові чоловік знайшов, на його думку, безпрограшний спосіб заволодіння чужим майном. Із гранатою в руках він намагався обікрасти овочевий магазин. До приїзду ДСНС вдалося встановити, що граната навчальна, і крім цього у чоловіка вилучили кілограм жувальних гумок, чай і цукерки. Наразі він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання Виноградівського відділення поліції. За цим фактом порушили кримінальну справу за статтею 286, а це хуліганські дії. Дії, вчинені із застосуванням вогнепальної або холодної зброї чи іншого предмета. Таке правопорушення карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Окрім цього, затриманий берегівчанин підозрюється ще у двох крадіжках – тостерів, міксера, наповнювача до ковбаси загальною вартістю 16 тисяч гривень у торговому павільйоні на місцевому ринку та спортивного одягу з магазину, нанісши збитків у 21 тисячу гривень. Спецоперація силовиків в Ужгороді. Затримали капрала поліції з метамфетаміном. Правоохоронець діяв разом із трьома спільниками. Попередньо встановлено, що затриманий отримав від молодиків наркотичний засіб на суму 2,5 тисяч гривень для подальшого збуту. У прокуратурі зазначають, що проводяться першочергові слідчі дії. За незаконне придбання, зберігання, перевезення чи пересилання з метою збуту, а також незаконний збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їхніх аналогів, вчинені за попередньою змовою групою осіб, караються позбавленням волі на строк від 5 до 10 років із конфіскацією майна. На КПП Тиса попався контрабандист, який з сигаретами заправив бак свого Mercedes-Benz. Українець заховав 700 пачок сигарет. Автомобіль скерували у спеціально відведене місце, де оглядова група митників і прикордонників виявила цигарки з фільтром без марок акцизного збору України. У рамках проєкту «Ліси для суспільства. Ліси без бар'єрів» упродовж 2 днів на Закарпатті проходив семінар-тренінг з лісової педагогіки. Його учасниками стали працівники лісової галузі господарства, а також педагоги, які навчають школярів основам лісництва. Що нового отримали від тренінгу його учасники, далі розкажуть мої колеги. Навчаємо про ліс у лісі. Саме під таким гаслом в Ужгороді проходить дводенний семінар-тренінг з лісової педагогіки. В рамках проекту «Ліси для суспільства. Ліси без бар'єрів» представники лісової галузі, а також педагоги, які працюють із школярами, мали змогу отримати нові знання. Мета заходу – цікаво та в доступній формі привити дітям шкільного віку любов до лісу. Наші вже педагоги, які пройшли певне навчання тижневе в Словаччині, вже приміняють в роботі з дітьми. Ми ж також проводили 3 екскурсії для різних дітей, навіть дітей з вадами слуху, і приміняли оці елементи, щоб діти вчилися про ліс. Під час тренінгу учасники мали нагоду відвідати різні локації як в аудиторії, так і безпосередньо в лісі. У своїй роботі лектори застосовували елементи ігор, які в подальшому найкраще підходитимуть для шкільної аудиторії. Зокрема, пізнання лісу за допомогою органів чуття. Ви зараз нас застали в такий дуже цікавий момент, коли ми випробовували, як з 5 органами чуття можна говорити просто про складні речі і, скажімо, визивати у дітей певні емоції і чомусь їх вчити. Це один з прийомів лісової педагогіки, коли з органами чуття ми навчаємося. Як розповіли самі учасники, подібного роду тренінг відвідують вперше. Кажуть, брати в ньому участь – суцільне задоволення. Адже тут можна не тільки дізнатися нові методики навчання, але й застосувати їх на практиці. Оскільки дійсно цей тренінг спрямований на поліпшення або покращення подачі матеріалу учням, зокрема в шкільних лісництв. Нам давали на дотик різного роду, там, наприклад, гілки, шишки, визначити, що це таке. В мішечках давали пощупати, і потім ми повинні були відгадати, що це. Також нам на звук потрібно було відгадати, в нас таких маленьких колбочках там були різні каші, цвяхи. Оце от по звуку ми повинні були знайти йому пару. Як розповідають організатори, такі семінари-тренінги пройшли також і в інших областях України. Їх проведення стало можливим завдяки фінансовій підтримці Словацької Республіки та Королівства Норвегія.
В Україні пропонують скасувати вихідні 8 березня та 9 травня. Український інститут національної пам'яті прагне скасувати ці вихідні під час свят часів тоталітарного режиму. Адже нині в Україні офіційно 11 державних вихідних. Автори законопроекту пропонують зменшити їхню кількість до 9, скасувавши вихідний день 8 березня, 1, 2 та 9 травня. Передусім це потрібно через економічні міркування, каже голова інституту. Адже економіка України у ці дні не працює, втрачаючи близько 30 мільярдів гривень щодня. Проектом закону пропонується, що державними святами з вихідним днем будуть Шевченківський день 9 березня, День пам'яті та примирення 8 травня, День Конституції України 28 червня, День Незалежності України 24 серпня, День сім'ї 2 п'ятниця вересня і День захисника України 14 жовтня. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що ви побачите у часі вівторка, дивіться в анонсі. Берегоукріплення, протипаводкові заходи, наслідки негоди, ситуація у районі, тактичні навчання, збори поліцейських. Дякую, що залишаєтеся з нами. На сьогодні це останнє повідомлення. Я прощаюся з вами до завтра. Зберігайте спокій та любіть один одного. Бувайте!